Добрий день, шановні глядачі. Сьогодні у нас така невеличка командировка в село Шипенки Вінницької області, сільськогосподарське підприємство «Агрокомплекс Вінниччина». Ми сьогодні завітали до них для того, щоб побачити наш дровокол в роботі. І представник даного підприємства Олексій, доброго дня. Доброго дня. Дуже приємно. І ми хочемо сьогодні спитати кілька слів про наш агрегат, самий популярний 220 вольт, запитати взагалі якісь моменти, що подобається, що не подобається. Скажіть, будь ласка, Олексій, що ви можете сказати за даний апарат, чому ви його придбали, для чого, ну буквально два слова для наших глядачів. Да, добрий день. Значить, користувалися таким апаратом в нашого сусіда, брали його в оренду, бачите, наш постійно новий, поки ми його замовили. То нарікань ніяких немає, нам подобається, що саме головне, що 220 вольт, включив, все дуже просто обслуговувані, нажав кнопочку 220, ручка і коли. Колимо дрова, не дуже багато накололи, але сподіваємось, що ми наколимо ого, тому що дивились ваші всі відео. Все нам подобається, так, ну, нарікань немає. Бажано, що можна було б зробити ще сцепку якусь до автомобіля, наприклад, до прицепа. Так було б, ну, то, що надо. Нас питають дуже часто, що зробити на даний дровокол сцепку, щоб можна було його возити на автомобілі, зробити фаркоп і так далі. На жаль, підприємство цього не робить і не планує робити по одній простій причині. Того, що це потрібно робити сертифікацію, тому що треба організовувати документи в ГАІ і так далі. І це перша причина. А друга причина, тут якщо робити автосцепку до цього дровокола через фаркоп, то потрібно повністю дану модель ставити ступицю, ставити вже автомобільні колеса і обов'язково треба ставити амортизаційну систему. Це удорожає конкретно виріб. І ми як підприємство пропонуємо шляхом купівлі автомобільного прицепу рішати ці питання. Заволік на прицеп дровокол і ви собі його везете без всяких проблем з документами, ніяких питань не буде. Може ще ви щось хочете сказати про негативні якісь речі? Ну поки будемо працювати, побачимо, може якщо в разі щось буде, то будемо до вас звертатися, так поки нічого. Я дуже дякую за те, що ви нам сказали. Ми будемо працювати над тим, щоб вироби були якісні і щоб клієнти були задоволені. Ну давайте розколимо якесь полінце. Я дуже дякую за відгук, дуже дякую за відгук, вам процвітання, щоб все було чудово і ми раді допомогти по будь-яким питанням. Все, вам теж дякую. Всього доброго, спасибо.